Стріляниною та вогнепальними пораненнями закінчилося звичайне застілля в одній з черкаських багатоповерхівок. Гучне святкування одних сусідів не влаштувало інших. Вирішити конфлікт мирним шляхом люди не зуміли і взялися за зброю. У кривавих сусідських війнах розбиралася Наталя Кириленко. Жителів цієї багатоповерхівки по Хрещатику сколихнув постріл. За словами очевидців, все сталося ось тут, на 8-му поверсі. Хоча колотнечу, переповідають місцеві, чули не всі. Нічого не чули, я тільки знала вже правоохоронців просто і все. У нас вікна туди виходять, ми нічого не чули. Жодних пострілів, шуму? Нічого, абсолютно нічого. На Новий год люди гуляються, люди стріляють, тобто на такі внимання не обращаєш навіть вже. Натомість Марія витівками горе сусідів не здивована, бо ті, каже, неодноразово псували їй вечір. Бувало так, що вони там 10 хвилин голосного музла, потім тиша, 10 хвилин музла, тобто це більше було схоже на психологічну атаку, ніж на якусь стосовку, знаєш. От, і коли я бігала між поверхами, тобто шуміло так, що в мене трусилися стіни. Утім, ані одні, ані інші сусіди двері не відчиняють. Не вдалося з'ясувати, із якої квартири стрілок, який тихомирив дебоширів. Утім, стрілянину таки підтвердили в патрульній поліції. Виклик отримали 5 січня опівночі. Прибувши за адресою, патрульні з'ясували, що компанія молодиків, які цієї ночі відпочивали, голосно поводились у під'їзді. На що один із мешканців будинку не витримав, дістав зброю та зробив кілька пострілів. Домашня гучна вечірка для черкасця обернулася лікарняною палатою. За словами медиків, чоловік отримав вогнепальне поранення стегна та сідниці. Першу невідкладну допомогу чоловікові надавали у 3-й міській лікарні. В операційні була зроблена ревізія рани, оглянуто, куля не знайдена, оброблена рана, поставлений дренаж, пацієнт самовільно покинув відділення. Нині справою вже займаються правоохоронці, говорить постраждалий 93-го року народження. Нині тут з'ясовують, із якої зброї стріляли. За одним фактом у нас відкрите кримінальне провадження стає 296 Кримінального кодексу України. За першою частиною нам передбачено обмеження волі. Загалом максимальний термін покарання за цією статтею передбачає до 7 років позбавлення волі. Це за максимальне, яке воно передбачає. Зараз наразі проводяться відповідні слідчі дії, встановлюються всі обставини, встановлюються свідки, працюють з свідками слідчі. Поки постраждалий відлежується від отриманих травм, сусіди тішаться тишею. Наталя Кириленко, Владислав Тягун, Віка Новини.